це буде довго, тому що про цей пункт правил я не пам'ятаю, зараз я вам покажу, де він знаходиться. Маневр чи обгон, так? Да? Ні, розташування транспортних засобів на дорозі 48. Дивіться. Пункт правил 11.1. Кількість смуг на проїзній частині для руху транспортних засобів визначається дорожньою розміткою або знаками, а за їх відсутності самими водіями з урахуванням ширини проїзної частини відповідно до напрямку руху і габаритів свого транспортного засобу. Тобто водитель, їдучи по дорозі, должен определити, якщо немає розмітки, сам ширину проїзної частини і скільки тут частей. Тобто ви візуально, водитель, якщо отримує водительське удостоверення, я не знаю правила, должен определити, що тут зараз на дорозі дві смуги. Тобто в одному направлінні і в другому. Ви поясняєте, що ви їхали зліва. В наших реаліях так виходить, що ви їхали по зустрічній смузі для руху. Тут нічого такого немає, тут ніякого порушення немає, що ви їхали на зустрічній. Але коли ви виконували маневр з'їзду прав, ви повинні були переконатися, як ви їдете перший подивитися в зеркало, чи ви не створите перешкоди нікому. Якби він, якби людина вас ударила ззаді в капот, тоді, значить, він був неуважний, не дотримався правильно? Дистанції, не вибрав безпечної дистанції, що не встиг затормозити, среагувати, тоді був би він винуватий. Якби ви їхали попереду, він вас. Я все розумію. Два автомобілі рядом, ви розумієте, так? Я розумію. Тобто ви просто, ну, согласіться, ви без спорю, без цього. Ну, є правила, які кажуть, так само обгон, відкриваємо перший розділ. Те, що він сказав, що він виконав обгон, ми... Я не казав, це він каже, я не казав, що я виконав обгон. Я слово держав. Він сказав мені, що ти хотів обогнати мені, правильно? Те, був, що такий? Ні, я тебе спитав, ти мене в ліве дзеркало бачив чи ні? Я тебе спитав. Сразу. Ти сказав, я тебе побачив. Ти мені сказав, що я ушов вліво, і ти сказав, що ти хотів мене обогнати. Ні, подожди, було чи ні? Що ти мене хотів обогнати сюди. Ти почав кричати, що ти мене обганяв. Я тобі кажу, почитай правила, що таке обгон. Правильно? Ну так було? Ну так було. Ти сказав, ти мене обігнав, і ти сказав, почитай правила, що таке обгон. Ось дивіться. Я тобі слова не сказав, що я обганяв тебе. Я тобі навіть слова не сказав. Обгін випередження одного або кількох транспортних засобів пов'язаний з виїздом на смугу зустрічного руху. Тобто всі йдуть в машини, коли виїжджаєш на зустріч. Так, і тепер можете прочитати формулювання, що таке випередження. Випередження, хорошо, давайте прочитаю для вас, що таке випередження. Я хотів їм просто протектувати. Ні, обгін як робиться? На стрічку. А ти мене кубою хотів обганяти. Ну, це не обгон. Ну я ж ще раз кажу. Він просто їхав по своїй смузі. Да. Я ж висунувся в ліве твоє дзеркало. Я думав, ти КамАЗа будеш обганяти. Ти не рішився. Думав, це я ще кажу, думав, ну, і я з'їхав, це тобі сказав, більших різниць. Я тобі сказав те, що я їхав, те, що я бачив, те, що я думав. Обганяв, тобі я включив поворот. Просто читай, читай, подожди. Транспортних засобів із швидкістю, що перевищує швидкість попутного транспортного засобу, що рухається поряд по суміжній смузі. Випередження. Це рух транспортного засобу зі швидкістю, що перевищує швидкість попутного транспортного засобу, що рухається поряд по суміжній смузі. Оце я тобі хотів сказати, що це випередження, а не обгон. Ти почав кричати обгон, ну ти мені не дав слово сказати, я навіть не сказав, що я обгон. Да, якби ну так було діло? Це були порушення правил обгону, є теж. Є цілий розділ правил обгону, там написано правила. Ну якщо дозволяє дорога, ну, да, нема розмітки, а дорога дозволяє, то це випередження. Дорога дозволяє, да. Геннадій. Ні, ну якщо ширше. Та я все розумію, я все розумію. Я хочу, щоб ви поняли, що мені одинаково. Ви хочете, щоб я зрозумів, що я не прав? Да, я хочу, щоб ви поняли, що я не прав, согласно правил дорожнього движення. Мені, я вас обох не знаю, я ніяк не заінтересований, мені одинаково. Я вам просто розумію, що якби це ви їхали по цій смузі, він вас вдарив ззаді. Чи справа, чи зліва. Да, я все розумію, я ж, ну, якби, все нормально. Зліва від вас, тоді він виконав би обгон касательно вас і порушив правила, і вас зачепив, не розчитав інтервал боковий, к примеру. Це було б одне теж. Кстати, да, я підчеркну, що повороти не були включені, ні в мене, ні в нього. Так я і не поворачував, як ти мені казав. Я думав, ти хотів обогнати КамАЗ. Так я, якщо б я хотів КамАЗ обогнати, я б поворот виключив, це логічно. Ні, Геннадій, при будь-якій зміні напрямку руху, то ви поїхали... Ну так, да, я ж не знаю, що в тебе в голові, так. Що в голові? Ну я тобі кажу те, що я думав, те, що я ззаді їхав і бачив. Я тобі кажу те, що я думав. Є такий розділ попереджувальні сигнали, 39 сторінка.
тут написано, що водій при виконанні будь-якого маневру должен включити поворот, да. Да. Перед перестроюванням, поворотом, розворотом і так далі. Навіть не то, що включити поворот, перед тим, як робити маневр, убедитися в дзеркало, чи безпечний маневр, потім включаєш поворот і починаєш перестраюватися. Правило 2-3Б, який гласить, що водій під час руху має бути уважний, слідкувати за дорожньою обстановкою, не створювати небезпеки та 2-3Б зараз прочитаємо. Щоб ну, це, звісно, в наших реаліях сложно, але... Маємо, що маємо. Да. Бути уважним, стежити за дорожньою обстановкою, реагувати на її зміну, стежити за правильністю розміщення, кріплення свого вантажу, правильністю розміщення транспортного засобу на проїзній частині. Тобто, як я вам казав, що якщо ви вже їдете, кожні дані, що це ваш автомобіль, що тут дві смуги, може поміститися два автомобіля, ну, глаза м'ясно, то есть.